На Тернопільщині не розминулися мотоцикл та автомобіль. Автопригода сталася на дорозі Бережани на Раю-Брюховичі. При виїзді слідчо-оперативної групи стало відомо, що водій двоколісного мототранспорту, рухаючись в напрямку села Нараїв, не впорався з керуванням та виїхав на смугу зустрічного руху. У результаті такого маневру мотоцикл врізався в автомобіль марки «ВАЗ», який рухався сусідньою смугою. Внаслідок аварії 32-річного водія мототранспорту з численними переломами та травмами госпіталізували до лікарні. Триває перевірка. Тернопільські патрульні виявили водія з підробленими документами. Інцидент стався на трасі Доманове-Тереплече. Там автомобіль кермувальника зупинили за порушення правил дорожнього руху. Поліцейські поспілкувалися з водієм та, перевіряючи відповідні документи, виявили ознаки підробки посвідчення водія. Окрім візуальних ознак підробки, з'ясувалося, що згідно з базами даних, водій позбавлений права керування транспортними засобами за рішенням суду. Патрульні склали на чоловіка відповідні адмінматеріали. Завдяки зверненню небайдужих громадян патрульним вдалося врятувати жахливих умов проживання 8-річну дівчинку. Про неналежний догляд за дитиною патрульні отримали повідомлення від небайдужої громадянки. Інспектори негайно прибули за вказаною адресою. Двері до помешкання відчинила жінка, яка не знала, де перебуває її дитина. В квартирі патрульні побачили антисанітарні умови для життя, купу сміття, брудні речі та пусті пляшки. Поліцейські спільно з матір'ю дитини перевірили прилеглу територію та в одному із дворів багатоповерхівок виявили дитину. З огляду на виявлені обставини, інспектори не могли далі залишати дівчинку за адресою проживання, тому повідомили про події працівників служби у справах дітей та соціальних працівників. На матір склали протокол про неналежне виконання батьківських обов'язків. Увага! Поліцейські обласного центру встановлюють місце перебування жінки, ймовірно причетної до злочину. 30 березня близько 18:20 в приміщенні магазину, що на вулиці Захисників України, незнайомка з торгового стележа викрала продукти харчування. Камера відеоспостереження зафіксувала підозрювану. Якщо ви володієте будь-якою інформацією про розшукувану, телефонуйте за номерами 27 11 70 096 596 59 23 або на лінію 102.